У Дніпрі почастішали тривалі сирени. Рятувальники закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та рекомендують застосовувати правило двох стін, якщо не встигаєте добігти до укриття. Чи пам'ятають поради ДСНСників дніпряни та як убезпечуються під час тривог? Зараз дізнаємося в народних експертів. Заходимо в коридор дома. Взагалі можливо ходити до укриттів? Тільки ходили їх дивитись. Їх состояние, а так поки не ходимо. Чому? Ну, не боїмось, наверное. Ну, от як було, дуже небезпечно. Ви вийшли в коридор, і в коридорі ото ми знаходились. Ходимо в більш безпечні місця. А вдома пам'ятаєте про правило двох стін? Так, звісно, да, пам'ятаємо, да. Ну, у нас, да, є такі місця, де є дві стіни, але дуже мало. В основному нету дві стіни. Ходите до укриттів? Ні? На жаль, ні. Чому так? Не знаю, але чомусь вважаю, що це не те, що зайве, а просто настільки часто, настільки багато, що не зрозуміло, як на це реагувати. Тоді треба просто жити в укриттях. Якщо я на роботі, то спускаюсь в бомбосховищ. Якщо вдома, то ховаюсь там, де дві стіни. А можливо, ще про якісь правила пам'ятаєте, якщо тривога застала вдома? Ну, може відкрити вікна, щоб вони не повибивалися. І дзеркала завісити чимось. Ми спускаємось до бомбосховища. В нашому домі є бомбосховище. Воно навіть дуже гарне, облаштоване. І так спускаємось, але не кожного разу. Сидимо вдома між двома стінами. А ходите до укриттів? Так, це в нас є підвал, ну це так, край. У мене там дуже старенька мама, 85 років, вона не хоче. І тому я з нею сидю разом. В підвал проходжу. І на роботі в підвал, і вдома в підвал. Лежимо родиною, у мене двоє дітей, і ми туди спускаємося. Якщо є можливість, то йду в укриття, якщо ні, то ховаюсь вдома. Сидимо в хаті, в домі, в квартирі сидимо, да. Тому що рядышком у нас нічого нет, біжати нікуди. Ховаюся до бомбоубежища. А якщо вдома застало, про які правила пам'ятаєте? Правило двох стін, коридор. І до укриттів не ходимо, бо нам далеко до них, ми до них відразу не добіжимо. Да. Тим паче з дитиною ми да, користуємося стінами, ванною. Да. Хочеться, щоб воно вже швидше закінчилося. І куди ми хочемо, Ярик? А море. Додому, так? Хочемо додому? Так. Да.